Усім привіт! Мене звати Юрій Прокопик, і ми з тобою сьогодні вивчимо дуже крутий шафл-танець під пісню «Why Do You Lie To Me?» хореографія Джастіна Корбо. Let's go! Спочатку ми з тобою вивчимо першу частину танцю, потім другу частину, і лише на кінці попробуємо поєднати це все разом. Починаємо вивчення нашого танцю. Спочатку я покажу підрахунок один раз, потім попробуємо з тобою станцювати це в два рази повільніше від оригінального ритму і потім під оригінальну музику. Let's go! На раз ми робимо кік правою ногою, раз. На і піднімаємо. На два заводимо назад ногу. На три наступаємо назад. Корпус розвертається в праву сторону. Далі переходимо на і на ліву ногу і на 4 ще раз правою ногою назад. 4. На 5 чельстоун. І 5. На 6 кріс-крос без зміни ноги. І 6. Ліва піднімається вверх. І заводимо вперед. 7. І міняємо ногу. 8. Наступна вісьмірка. Ми наступаємо на праву ногу, ліва піднімається. І відкриваємо в сторону. Раз. Те саме в іншу сторону. І на два в нас йде кік в сторону. Два. Піднімаємо праву ногу. І ставимо на дві п'ятки. Руки заводимо за голову. Три. Закривається права нога. Ліва піднімається. І тепер на ліву назад. Чотири. Далі переходимо на праву ногу. І ліва йде назад. Рука піднімається вверх. 5. Стопа закривається, рука прокручується. І тепер на 6. На праву ногу зіскок. Ліва піднімається. 6. Робимо running man на ліву ногу. 7. Правою кік в сторону. 8. Ще раз повільно, і тоді попробуємо це станцювати в два рази повільніше. Let's go. 7, 8. Кік, раз, і 2, назад. 3, перейшли на ліву. 4, чельстом. 5, кріс-крос. 6, ліво вперед. 7, ліво поміняли. 8, зміна, відкрили. Зміна, кік. І на п'ятки, і наліво. І 5, і 6, і 7, і 8. Зараз ми з тобою попробуємо станцювати цей танець в два рази повільніше від оригінальної швидкості. Let's go! Я порахую 7, 8, і на раз ми будемо вступати з тобою робити кік. 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, і раз, і два, і три, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. Якщо в тебе вийшло станцювати зі мною в два рази повільнішому ритмі, тоді ми зараз з тобою попробуємо станцювати швидко. Я буду теж рахувати 5, 6, 7, 8, і на раз ми вступаємо. 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Першу частину ми завершили так, що ми робили на 8 кік правою ногою. Далі на раз ми забираємо праву ногу вверх і робимо ранінгмен назад через ліве плече. І раз. Далі піднімаємо ліву ногу і забираємо її назад. Два. Розвертаємось на і до лівої ноги. І ставимо вниз. Три. Забираємо носок, п'ятку. І чотири. Далі в нас йде носок-п'ятка. Носок-п'ятка, ковирялочка, я називаю цей рух. І прокручуємось через праве плече. І п'ятка. І 5 – це буде в рахунок. І 6, і 7. На 8 в нас пауза. На раз ми робимо кік правою ногою. Раз.
зміну ноги і ліву заводимо назад. Два. Далі кік в ліву сторону, лівою ногою. Три. Тепер правою рукою ми торкаємось до правої п'ятки і до лівої. Чотири. Зв'язок. П'ять. Далі ми робимо на лівій нозі двійний поворот з прижками. Шість. Сім. Вісім в сторону. Ще раз поєднаємо другу частину під рахунок. Ми завершили вісім. І раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. Пауза. Вісім. І раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість, і сім, і вісім. Якщо в тебе вийшло вивчити цей танець зі мною повільно, ми зараз з тобою спочатку попробуємо станцювати його в два рази повільніше від оригінального ритму. Let's go. В другій частині я теж порахую 5, 6, 7, 8, і в нас вже буде нога в стороні. Я буду рахувати 5, 6, 7, 8. На раз ми будемо робити панінгмен, поворот через ліве плече. 5, 6, 7, 8, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, вісім, раз, і два, три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо в тебе вийшло станцювати зі мною повільно, ми з тобою можемо попробувати станцювати це під оригінальний ритм. Let's go! 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, і 6, і 7, пауза, 1, і 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зараз попробуємо станцювати цей танець в два рази повільніше, і після того, якщо в тебе вийде, попробуємо станцювати його швидко. Let's go. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, вісім, друга, раз, два, три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, вісім, раз, два, три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо в тебе вийшло танцювати це повільно, значить в тебе вийде танцювати це під оригінальний ритм. Let's go, попробуємо. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, і 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, і 6, і 7, пауза, 1, і 2, 3, 4, поворот. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, і 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, і 6, і 7, пауза, 1, і 2, 3, 4, поворот. На жаль, через авторське право я не можу вам тут показати цей танець під оригінальну музику, але ви можете перейти за посиланням нижче, яке я залишу в описі, і також в коментарях, і подивитися в моєму інстаграм, як виглядає цей танець під музику. Усім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам подобаються туторіали. Якщо так, обов'язково підтримуйте мене лайком. Також, якщо у вас є якісь запитання, ви можете їх задавати нижче в коментарях. Усім я відповідаю, усім пока-пока.